Давайте відверто. Скільки часу ви витрачаєте на користування смартфоном? Я маю на увазі соцмережі, ігри, дзвінки та повідомлення. Відповіді залишайте у коментарях. Звісно, кожен із нас використовує гаджети, виходячи із власних потреб, але все ж таки виходить чимало. Згодні? Ось, наприклад, я з самого ранку читаю новини. На протязі дня я працюю та отримую повідомлення та дзвінки, а вже наприкінці дня я у соціальних мережах дізнаюсь, хто де був та хто що знайшов. І виходить, що наприкінці дня мій телефон вже потребує підзарядки, щоб на наступний день розпочати все спочатку. Хоча, якщо ви хоч раз були за кордоном, або у селі, або десь там, де немає зв'язку, то ви помітили, що сам по собі гаджет не такий вже і корисний, тому що не може задовольнити ваші потреби. До чого це я, спитаєте ви? А до того, що нам з вами потрібен зв'язок, мережа, завдяки якій ми з вами і зможемо бути онлайн. Тому сьогодні ми потрапимо з вами до величезної компанії, яка допомагає нам у цьому. Готові? Тоді сідайте зручніше, поїхали! Червня 1993 року вважається датою, коли в Україні було запроваджено мобільний зв'язок і здійснено перший дзвінок з мобільного телефону. Першою компанією на ринку мобільного зв'язку стала компанія UMC – Ukrainian Mobile Communications – український мобільний зв'язок. Тепер Vodafone Україна. Компанія має дуже давню історію. Саме ця компанія розпочала в Україні еру мобільного зв'язку. Ви, певно, і не пам'ятаєте, але колись телефони виглядали так і навіть так. А чим зараз живе компанія Vodafone, ми дізнаємось вже за мить. Доброго дня! Вітаю вас в компанії Vodafone Україна. Мене звуть Надія Сіренко, я HR-директор. Vodafone Україна – це група компаній, об'єднаних одною метою – розвиток технологій та дата-продуктів. У нас в компанії працюють багато представників різних спеціальностей. Є бухгалтера, інженери, продавці, фінансисти. Але сьогодні я хочу познайомити вас з представниками професій, яких у світі зараз дуже мало, але попит на них буде тільки зростати. У нас в Vodafone працюють спеціалісти, які створюють майбутнє власними руками. Адже ми працюємо над технологіями і сервісами, які будуть рухати ринок через 5 і через 10 років. А ідеї, які народжуються всередині компанії, задають тренди цьому ринку. Отже, сьогодні ми з вами познайомимося з тими, хто працює в галузях IoT, Big Data та IT-розробка. Розвиток телеком-технологій 4G, 5G призводить до того, що інтернет речей також рухається вперед дуже швидко. До інтернету стали підключатися не тільки люди, а й пристрої. І цих пристроїв з кожним роком становиться все більше. В результаті цього з'являється дуже багато даних, які генерують час не тільки люди, а й пристрої. Ну, наприклад, у 2018 році це було приблизно 33 зетабайти, а уже у 2025 ми очікуємо, що це буде 133 зетабайти, і я навіть не уявляю, наскільки велика це цифра. Стрімко зростає попит на аналітику даних. Вже через 2-3 роки кожна сфера діяльності і кожна держава буде залежати від такої аналітики та її якості. Технологія 5G, яка зараз на хайпі, була розроблена для інтернету речей, який неможливий без точної аналітики даних та продуктів, які розроблені на її основі.
І зараз у світі, і Україна – це не виняток, спостерігається гострий дефіцит спеціалістів, які здатні працювати у технологічних галузях. І якщо ви хочете знати, на кого вчитися, щоб мати цікаву професію в майбутньому, придивіться до тих напрямків, про які вам сьогодні розкажуть і покажуть мої колеги. Знайомтесь! Всім привіт! Мене звати Артем Льодін, я в компанії Vodafone займаюся розвитком інтернету речей. Скорочена назва – IoT, що в перекладі з англійської – Internet of Things. Якщо дотепер ви не стикалися з цією абревіатурою, то запевняю, в подальшому ви її будете чути все частіше і частіше. А що таке IoT? Це речі навколо нас, які з'єднані з інтернетом і спілкуються між собою, щоб зробити наше життя трішки зручнішим. Ми вже звикли називати такі речі розумними. Насправді, ми вже користуємось їми у повсякденному житті. Смарт-годинники, які знають, як ми спимо. Розумні телевізори знають наші улюблені серіали та фільми. Поштомати видають нам наші посилки. Розумними стають і будинки. Наприклад, розумна кухня може знати ваші вподобання та зробити замовлення. А розумний холодильник завжди буде заповнений вашими улюбленими продуктами. Розумними стають і міста, які використовують розумні камери для безпечного міста. А також розумними можуть бути світлофори, які підлаштовуються під зміну трафіку у вашому місті. З кожним роком розумних пристроїв стає все більше і більше. А рішень на базі цих пристроїв може бути необмежена кількість. Як кажуть, уяві немає меж. До речі, у 2020 році кількість пристроїв, підключених до інтернету, перевищила кількість населення Землі. Більше 12 мільярдів пристроїв. Кількість населення Землі – близько 8 мільярдів. Ми з вами живемо в час дуже швидких змін завдяки розвитку технологій. Фактично, зараз відбувається технологічна революція, до якої ми причетні. А я сподіваюся, що і в подальшому ви теж будете причетні до неї, так як IoT – це дуже цікаво. Ми з моєю командою працюємо над створенням інфраструктури інтернету речей. Створюємо мережу, щоб пристрої спілкувалися так, як спілкуються люди. Ця мережа повинна бути захищена та надійна. Крім цього, ми маємо забезпечити нашим клієнтам надійне та зручне керування пристроями віддалено. Наша робота вкрай важлива, адже від неї залежить не тільки комфорт, а інколи і життя людей. Наведу вам приклад. Бельгійсько-американська компанія Byteflies розробила датчик, який вимірює роботу серця, роботу м'язів, роботу мозку, частоту дихання та інших показників тіла. Він виглядає як пластир, який клеїться до тіла. Система створена для моніторингу здоров'я та запобігання інфарктів та інсультів. В разі настання такої ситуації датчик передає всі медичні показники лікарю. Отже, ми розуміємо, що будь-які збої або неточності в роботі IoT недопустимі. Особливо для мене найбільш захоплюючим є те, що я працюю над створенням нового, кращого світу, де людина створена, щоб відпочивати, а рутинну роботу будуть виконувати технології. Тут кожен день я отримую новий цікавий досвід, а також відчуття причетності до чогось нового. А ще мені подобається одним із перших тестувати рішення, які для інших людей стануть доступними через декілька років. Це дуже цікаво. Що б я додав? Налягайте на англійську, тому що багато нової інформації з'являється саме на англійській мові.
Вітаю, мене звуть Володимир Рибалка, я відповідаю за Customer Relationship Management Big Data, управління абонентською базою та отримання додаткових доходів через прямі канали. Нашим основним завданням є визначення потреб клієнта та спробувати задовольнити їх найкращим чином. А це неможливо зробити без використання великих даних та застосування Data Science технологій. Про які дані йдеться та звідки вони беруться? Всі наші дзвінки та користування інтернетом створюють великі потоки даних, які дуже важливі для бізнесу. А також зараз дуже зростає кількість IoT-пристроїв, які дають дані з різних сфер життя – медицини, логістики, комунальних лічильників. Навіть у холодильниках, кавоварках та акваріумах вже встановлені IoT-пристрої. Зараз складніше сказати, де їх немає. Всі ці дані відправляють інформацію в єдиний центр обробки інформації, де створюються принципово нові рішення, які покращують наше життя. В день ми отримуємо близько 3 терабайт інформації, яка представлена в транзакційному вигляді. Загалом через нашу мережу проходить за місяць більше 60 петабайт інформації. Для порівняння, за обсягом це перевищує інформацію з усіх книг, написаних за весь час людства. Але самі по собі ці дані нікому не цікаві. Як кажуть, багато знати замало. Ці дані треба вміти впорядковувати і використовувати. Саме вміння аналізувати інформацію, робити висновки та вміти передбачати події, спираючись на попередні дані – ось в чому суть роботи з великими даними. І саме за це цінують фахівців з Big Data. Загалом Vodafone виділяє 4 напрямки роботи з Big Data. Перший – це розуміння потреб клієнта та формування спеціальних пропозицій. Другий – покращення швидкості мобільного інтернету та якості дзвінків. Третє – формування пропозицій для наших B2B-клієнтів, які базуються на даних. Це аналітичні звіти, мобільна реклама, прогнозування схильності клієнтів до повернення кредитів. І найголовніше, четвертий – це співпраця з державою щодо соціальної відповідальності, де ми співпрацюємо з державою щодо захисту наших громадян та запобігання нещасним випадкам. Ви могли помітити, що коли ви вперше зареєструвалися у TikTok або Лайки, контент та відео, які вам система пропонувала для перегляду, не дуже вам подобалось. Але згодом відео стали цікавішими. Що насправді відбувалося? Система пропонувала різні відео з різних тематик для вас і аналізувала, як ви реагуєте на кожен з цих контентів, які ви змахували зразу, на яких затримували погляд, а які переглядали повністю. В цей час нейронна мережа навчалася і порівнювала ваші інтереси з мільйонами інших користувачів у всьому світі. Потім система визначала, на кого ви схожі з інших мільйонів користувачів за вашими інтересами. І пропонувала вам відео для перегляду, ті, які сподобалися тим користувачам з вашого класу, на які ви схожі, ну, які ще ви не подивилися. Так побудована система рекомендацій у всіх сучасних сервісах, будь то Netflix, Apple Music, YouTube чи які-будь інші. Дані – це практично необмежені можливості. Це можливість зазирнути у майбутнє. Найяскравіший приклад – це додаток FaceApp, який дозволяє побачити, як ви будете виглядати через 10, 20 або 30 років. В даному випадку в основі всього є нейронна мережа, яка аналізує ваше обличчя, сканує його і порівнює з мільйонами інших фотокарток облич з усього світу. Потім, навчившись порівнювати, як старіє обличчя, цей алгоритм застосовує саме до вашого обличчя. І за лічені секунди ви бачите, як ви будете виглядати через 10, 20, 30 років. Оскільки телефон завжди в руках і постійно реєструється в мобільній мережі, це ледь не єдиним способом визначити, де зараз знаходиться людина та проінформувати її у випадку небезпеки. Так, Vodafone співпрацює з Міністерством закордонних справ щодо попередження наших громадян, які перебувають за кордоном, у випадку хімічного зараження, в порядку евакуації. Так, Vodafone допомагав Міністерству закордонних справ проінформувати наших громадян щодо ризику хімічного зараження, терористичної загрози та порядку евакуації з країн, де трапилися лиха. Один з нещодавних прикладів – це допомога державі щодо інформування наших громадян про спеціальні рейси. В одній країні був спланований евакуаційний рейс, і за 6 годин до відльоту літак був напівпорожній. Нам вдалося за дуже короткий час визначити наших громадян, які знаходилися за 2 години їзди від аеропорту, проінформувати їх
І вже за 2 години літак був повний, і держава прийняла рішення щодо додаткового рейсу в цю країну. Якщо зацікавила вас ця професія, я рекомендую вам приділяти більше уваги алгебрі, геометрії, фізиці, програмуванню, основам математичного аналізу. І, звісно, не забувати про іноземні мови, тому що більшість матеріалів, які ви будете вивчати, вони будуть англійською. І ніхто не знає, де ви будете навчатися методом з аналізу інформації. Всім привіт! Мене звати Сергій Курсон, і я керівник школи Vodafone Big Data Lab, яка готує спеціалістів з аналітики великих даних, або їх ще називають дата-сайентисти. Як ви думаєте, що спільного між напоєм Sprite, автомобілем Tesla, голосовим помічником Siri та Data Science? Я вам зараз розкажу. Уявіть собі, у світі зараз виробляється близько 2 мільярдів видів напоїв. Coca-Cola продає 500 з них. Як в такому різноманітті визначитись, які смаків будуть вдалі, а які – ні? На допомогу прийшли дата-сайентисти. Вони зібрали інформацію про смакові вподобання з торгових автоматів по всьому світі. Великий масив інформації і розробили алгоритм, який визначив найбільш вдалу і успішну комбінацію смаків. Так з'явився вишневий спрайт. Тепер далі. Ми вже звикли розмовляти з голосовими помічниками Siri, Alexa, Cortana, Google Assistant, і це вже нікого не дивує. Вони вміють розпізнавати мову, можуть спланувати ваш розклад, замовити квитки в кіно або викликати таксі. І їх штучний інтелект на основі великого масиву даних розробили теж дата-сайентисти. Ну, а візьмемо ще не таке розповсюджене, але вже дома відоме явище, як безпілотні авто. Машини, які не потребують людини за кермом, та й в деяких випадках керма вже не потребують. Зате вони вміють аналізувати розмітку, розпізнавати дорожні знаки, людей, інші авто та інші та перешкоди. Як вони цьому навчились? Їх навчили знову ж таки саме дата-сайентисти. Вони розробили алгоритми по керуванню авто та розпізнаванню перешкод. Як ви бачите, інформації зараз у світі дуже багато. І дата-сайентисти – це люди, які вміють збирати, обробляти та перетворювати цю інформацію на корисні рішення. Таких спеціалістів зараз дуже мало, і попит на них просто величезний. На них полює Coca-Cola, Microsoft, Google, Amazon та безліч інших великих компаній, в тому числі і Vodafone. Саме тому ми і створили школу по підготовці аналітиків великих даних. Що ж треба, щоб оволодіти професією майбутнього і стати дата-сайентистом? Не так вже й багато для тих, хто любить і знає математику. І трошки більше для тих, хто, у кого математика поки що не викликає почуття любові. Зараз вже точно відомо, що математика буде потрібна більшості з професій майбутнього. Тому моя порада – не лінуйтесь, виконуйте якомога більше домашок з математики і розвивайтесь в цьому напрямку.
Доброго дня! Мене звати Микола Тракнов, я керівник компанії IT SmartFlex. Наша команда займається реалізацією IT-проєктів для компанії Vodafone. Одним з ключових напрямків наших розробок є реалізація рішень з використанням технологій штучного інтелекту. Насправді, штучний інтелект – це велика кількість автоматизованих алгоритмів, яка дозволяє обробляти велику кількість даних і за допомогою цих даних надавати нашим користувачам, користувачам компанії Vodafone, нові рішення. Звідки ж беруться ці дані? Насправді, дуже багато джерел. По-перше, це різного рівня датчики, які фіксують все, що трапляється навколо нас, все, що трапляється на вулиці, в повітрі. Ці датчики, вони надсилають дані. І завдяки алгоритмам штучного інтелекту ми можемо обробляти ці дані і на базі оброблених даних вже видавати якісь рішення. Наприклад, такого плану технології вже використовуються в системі Siri, в iPhone, в системах, які розробляються компанією Google. І за цим, звичайно, дуже велике майбутнє. Дуже цікавим рішенням є рішення, яке було розроблено нашими колегами з Вінниці. Штучний інтелект, який використовується, дозволяє зрозуміти, чи є ягода стиглою чи ні. І трактори, які займаються збором цих ягід, вони можуть зривати тільки стиглі ягоди і не чіпати ті ягоди, які ще зелені. Хто ж ті люди, які розробляють такого плана рішення? По-перше, це програмісти-розробники. Вони пишуть алгоритми, за допомогою якої програми і роблять той чи інший вибір або проводять те чи інше обчислення. Звичайно, ці люди є дуже гарними математиками, вивчають математику, англійську, різні мови програмування, за допомогою яких вони і можуть створювати цей код. По-друге, звичайно, це люди, які займаються тестуванням цієї програми, тобто перевіряють її на наявність похибок, на наявність помилок і за допомогою разом з інженерами-розробниками виправляють ці помилки. Звичайно, це також аналітики, бо саме вони розробляють алгоритми, за допомогою яких аналізуються великі масиви даних. І дуже важлива роль також у інженерів, які є як користувачами, так і розробниками. Ця роль називається DevOps, бо саме вони вже працюють з розробленими програмами та допрацьовують їх у випадку, якщо є така необхідність. IT-спеціальності будуть розвиватися і надалі. Адже технологічні зміни в сучасному суспільстві дуже-дуже швидко розвиваються. І саме це ви вже можете бачити в навчанні онлайн, в сервісах заказу їжі, в сервісах заказу таксі та багатьох-багатьох інших сервісах, які дуже активно розвиваються. І, звичайно, ці зміни, воно стосуються усіх вимірів нашого життя. І безпеки, і комфорту, і навчання, і розвитку, тобто всього того, з чим ми стикаємося в сучасному світі. І дуже швидко цими змінами будете керувати ви. Тому якщо і вас цікавить технологічний розвиток суспільства, ваш власний розвиток, то я рекомендую вам вивчати IT-спеціальності та в майбутньому втілювати їх в життя. Якщо ви думаєте, що у Vodafone працюють лише програмісти, то ви помиляєтесь, тому що зараз я вам покажу ще одного фахівця, роботу якого дуже захоплює. Дзвінки, повідомлення, онлайн-конференції – це те, як ви звикли бачити телекомунікації. Вежі, антени, кріплення, фідери – це прихована від ваших очей робота інженерів, яку тепер частково виконують дрони. Але так було не завжди. Я інженер. Моя робота – піклуватись про те, щоб мережа була там, де потрібно, і працювала безвідмовно. Багато років, і в гарну погоду, і в дощ, і в сніг, і у спеку я піднімаюсь на вежу, щоб обстежити обладнання. На кожній базовій станції треба перевірити, чи цілі конструкції та покриття, чи немає корозії або тріщин, чи надійно закріплені антени, чи всі конструктивні елементи на місці. Наче звичайні речі, та від їхнього стану залежить, чи зможуть 19 мільйонів українців в будь-який момент залишатися на зв'язку. Іноді відчуваю себе справжнім альпіністом, та цього недостатньо. Щоб побачити усе, мені треба було піднятись над вежею. Це небезпечно і дорого.
Тому цю роботу замість мене виконує дрон. Квадрокоптери поки не замінюють рук інженера, адже надійність кріплень не перевіриш дроном. Та за допомогою квадрокоптерів я отримую дані, яких у нас раніше просто не було. Дрон – це мої очі, які бачать те, чого ніколи не побачу я. Віддалено. За допомогою пульту керування я отримую фото усіх частин станції. З дрона я отримую більше інформації про мережу. Мережу, про яку ми тепер знаємо усе. Найголовніше – такі обстеження безпечні для мене і моїх колег. Ще одна робота, яку ми частково передали дронам – планування мережі. Ми розгортаємо мережу дуже швидко. Щотижня підключаємо десятки українських сіл до швидкісного інтернету. Протягом 2 років 4G має прийти в кожне містечко чи село, де живе понад 2000 людей. І навіть у менші населені пункти швидкісний інтернет має з'явитись в далеких селах і на дорогах. Дрони дозволяють планувати нове покриття швидше. Я виїжджаю на місце, де треба побудувати мережу, і роблю панорамну зйомку з квадрокоптера. Дані з дронів допомагають точно визначити оптимальне місце, де має бути нова станція. Так, щоб вона охопила більшу територію і давала якісніший сигнал. Піднімаю квадрокоптер на рівень майбутньої базової. Тепер я просто на місці визначаю, на якій висоті треба змонтувати антени. Скільки буде секторів? Антени якого типу потрібні? Який має бути нахил антен та азимути? Тепер я знаю усе, щоб вибрати оптимальну конфігурацію та ідеальне місце для базової станції. Так ми витрачаємо менше часу на планування і робимо його більш якісним. Врешті, це дозволяє зробити інвестиції в мережу більш ефективними. Сьогодні ви познайомились лише з декількома професіями, які є в нашій компанії. Працювати над розвитком технологій дуже цікаво. Бігдата, інтернет речей, штучний інтелект – це ті технології, які розвиваються дуже швидко зараз та будуть рухати кожну сферу діяльності в майбутньому. На наших очах, наприклад, штучний інтелект вчиться виконувати все більше і більше рутинних операцій, звільняє для людини час для творчості та інтелектуальних завдань. Отже, наше з вами життя в майбутньому буде більш цікавим, вільним та творчим. Звичайно ж, не всі з вас стануть дата-сайентистами в майбутньому. Але яку б професію ви не обрали – міністра фінансів, CEO великої компанії, лікаря, інженера – вам потрібно буде розбиратися в технологіях, знати, як це працює, знати, як керувати цими процесами і даними. Тож, будь ласка, придивіться до цих цікавих інструментів і професій, які обов'язково додадуть вам впевненості в майбутньому та стану та нагоді. Ну що напишете? Більш сучасних професій годі й шукати. Тут вам і програмування, тут вам і аналіз, тут вам і коптери. І я більш ніж впевнен, що це зовсім не все. Тому, якщо ви відчуваєте хист до цього, то вперед! Не забувайте про математику, яка, між іншим, може бути цікавою, а також англійську, тому що навіть якщо ви оберете інший шлях, то вона вам стане у нагоді, повірте мені. Ну а наразі у мене все. Дякую, що подивилися та підписалися. Побачимось далі. Па-па!